Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сінгента». На оригінальній упаковці від компанії «Сінгента» має бути зазначений логотип компанії, зображення даного виду, в нашому випадку це капуста цвітна кортез. Також має бути присутня кількість насіння в упаковці, вказано, що це гібрид, партія, лот. З іншої сторони упаковки зазначено культура, назва, гібрид, кількість насіння в упаковці, дата пакування, партія, лот, маса тисячі насіння, фракція, чим оброблене насіння, фотозастереження щодо використання насіння та інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.